Сойдемте. Сойдемте. Ну, она хорошая тоже. Занимательный шипейт, ничего не стоит. А вот дюжина, потому что она не прислужила. Не бейте, я же не лекаюся. Якщо пітон та пітон-альбінос для вас уже не екзотика, подивіться на їх сусідів. А тут варани, хамелеони, гекони, павуки і навіть летючі собаки. Останніх відносять до виду кажанів. У них гострий зір, вдень сплять, а довжина тіла може сягати до 40 сантиметрів. Виставку живої екзотики організували тераріум міста області. Щоб допомогти громадянам боротися зі своїми страхами перед деякими із тварин, розказати, як правильно за ними доглядати та виховати любов до природи. Тому виставка більше розрахована на маленьких відвідувачів, які, до речі, не із лякливих. На жаль, в нашому народі часто побутує дуже таке споживацьке ставлення. Ми знаємо про коньєри і так далі. А тут є цивілізоване ставлення і розуміння. Мало купити тварину, треба забезпечити її умови. Це живе, це не лялька. І тому тут є правильні якісь параметри по обладнанню, по розмірах тераріумів, співвідносних до розміру тварин, скажімо, умови, вологість, ультрафіолет, тепло і так далі. Це цілий набір. Якщо хтось хоче, ми тут з задоволенням розказуємо. А догляд за цими тваринами – це ціла історія і підхід, безумовно, індивідуальний. Був випадок, коли триметровий Йончі вирішив проінспектувати вентиляцію. На щастя, звідти його вдалося врятувати. Наприклад, фельзуми, біля яких ми, вони п'ють тільки з роси, умовно кажучи. Вони не п'ють з поїлки, їм не можна поставити поїлку, їм треба зараз оприскати, вони тоді поп'ють капельки з листочків, зі скла. Змії, вони, навіть якщо великі, вони проникають в будь-які щілини, а там завдяки, скажімо так, в лапках робітникові, який обладнував той терарим, і він не поставив решітку на зовнішньому виході з вентиляції. І був казус, скажімо так. І це було найгіршою ситуацією в морози 20 градусні, коли були на вулиці. Виставка діє всього лічені дні, але тут уже є відвідувачі. І кожен приглянув для себе улюбленця. Знаєш, що це за? Так. А що це? Хамельон. Хамельон. Ти знаєш, що це такі ящерки? Так. Міняють цвіт. Це онук мій. И мы тоже очень рады сюда прийти и посмотреть. Здесь очень интересные всегда выставки, замечательные. И очень приветствуется. В прошлом году здесь была выставка, и вообще так периодически мы сюда заходим посмотреть. Очень интересно. Я обожнюю цих всяких рептилій, жуків, пауків. Естетичне задоволення. Вони незвичні, не кожен день побачиш пауків, змій, да, якби в місті. Побачити виставку екзотичних тварин можна ще протягом 2 тижнів, але організатори не виключають, що продовжить цей термін, як це було минулого року.